Луцьк і далі продовжує боротися із неприємними запахами. За словами начальника відділу екології Анатолія Гламазди, проблема перш за все пов'язана з полями фільтрації Гнідавського цукрового заводу. Останні кілька років туди із навколишніх сіл зливали нечистоти, а згодом і відходи мелясної барди із біоетанольного заводу. Оскільки очисні споруди в селах Луцького району або взагалі відсутні, або тривалий час несправно там експлуатуються. Не виключено скидання на поля і будь-яких рідких відходів невідомого походження. В літній період з полів фільтрації цукрового заводу вивезено 180 тисяч тонн дефекату. З них понад 90 тисяч тонн забрано сільськогосподарськими підприємствами як органічні добрива для полів. Але зараз продовжують зливати за угодами господарсько-побутові стоки з мікрорайону Вересневе, що у Луцьку. Отож, сморід стоятиме у повітрі і надалі, поки каналізацію не добудують і у цій частині міста. Хоча влітку роботи стартували. Роботи вже на стадії завершення, єдине, що нам трохи погодні умови заважають. Постійно дві машини водоканалу проводять відкачування води. Прокладання каналізації здійснюється без розривання вулиці, додає Григорій Недопад. Так облаштовувати каналізацію довше, отож процес затягнувся. Але уже до середини листопада, кажуть у муніципалітеті, вона буде зроблена.